Привіт, малята. А як ви гадаєте, навіщо вовки виють? Співають чи що? Ха, а от і ні. Вовки так розмовляють. Уявіть собі, що їхня розмова може відбуватися на великій відстані. Це якби вовк заблукав. Або йому загрожує небезпека. Ой, тоді він кличе на допомогу. Або ж коли вже час обідати, то треба бігти на полювання. Тоді ватажок скликає усіх своїм виттям. Ось так. То ви вже здогадались, малята, що за допомогою усіляких завивань вовки обмінюються інформацією. Ось такий цікавий факт. Ну, пока, малята.